Іван багато подорожує. Сервісом у нічному експресі чоловік задоволений. Проте вважає, потяг повинен їздити швидше. Іменно в цьому поїзді створені більш-менш комфортні умови для путешествия. Опять-таки біотуалети, розетки, освітлення, якщо вже темно і ночь наступила. Тому в них їздити комфортніше, але щоб трохи скоротити час, взагалі було б все прекрасно. Підтримує Івана і Лідія Лебедєва. Медленно йде, все одно. Уже пора, уже нам на... Ми в 21 віці, тому пора вже усовершенствуватися і стремитися до чомусь кращому. Сьогодні швидкісний поїзд затримався на 10 хвилин. Але увагу на це звернули не всі пасажири. Я перший раз пив натуральний кофе, заварний кофе в поїзді. Перший раз за 51 рік. Проте і вартість квитків дорожча, ніж на звичайний потяг. Майже вдвоє. Ну, ми вимушені були брати. Запуск нічного експреса до столиці ініціював мер Маріуполя Вадим Бойченко. Проте головна мета – скоротити час поїздки до 12 годин. Скоростний поїзд, який йде з міста Києва до міста Запорожжя, називається «Інтерсіті», у неї 7 часов. Соответственно, потім навіть автоматриса, которая шла сюда в город Мариуполь, везла великую нашу делегацию, которая открывала транспортный узел, транспортную развязку на Камыш-Заре, она проехала в город Мариуполь за 5 часов. Соответственно, если мы это складываем, то есть когда нужно нам, значит мы проезжаем за 12 часов. С уст премьер-министра прозвучало, поезд в город Мариуполь будет идти 12 часов. Соответственно, я хочу, чтобы эти просто были не просто брошенные слова. До того ж, потяг повинен курсувати щодня, додав міський голова Маріуполя. Тетяна Писарєва, Нестор Бондаренко, телеканал «Донбас».